В обласній філармонії представили книгу пам'яті «Малолітні політв'язні Тернопільщини». До книги увійшли спогади учасників підпілля ОУН, УПА, які були у таборах і зазнали переслідувань радянської влади. У книжці опрацьовано 2500 біографій малолітніх в'язнів Тернопільщини. Потерпіли від сталінського режиму навіть діти. Вони свідомо робили вибір боротися за Україну, каже старший науковий співробітник історико-меморіального музею політичних в'язнів Ігор Олещук. Біля 400 було вояків ОУН і УПА, із них 237 були або закатовані, або розстріляні в тюрмах і в таборах, не доїхали до Сибіру. Дуже багато розстрілювали в 41-му році. Знаєте, після Голодоморів, колосків, вони тут були дуже жорстокі. Дуже багато розстрілювали навіть на власному подвір'ї в 44-му році, коли прийшла друга окупація і працювали воєнні суди, СМЕШ. Читайте ці рядки, страшно, як кажуть, читати. І хочу сказати, що в нас дуже багато малолітніх в'язнів в цілих областях, в всіх районах. Книжка має 3 розділи. У першому – короткі біографії малолітніх політичних в'язнів. До другого розділу увійшли спогади, статті, поезія. У третьому розділі – документи про репресії та концтабори, додає історик Дем'ян Чернець. Смертоносним смерчем прокотилося по нашій землі 2 світові війни. Організований масовий терор і репресії, штучні голодомори і депортації. В результаті десятки мільйонів українців знищено, покалічено в тюрмах, сибірських концтаборах, фізично та духовно. Російський історик професор Курганов стверджує, що радянська ідеологія на протязі 17-91 років минулого століття за 74 роки знищила в світі 110 мільйонів людей.